Це особові справи курсантів, яких я відібрав до себе в групу. Що, пережив? Страшно? Я коли голодний, дуже злий. Мій батько – герой АТО. Посмертно. У мене немає потреби в друзях чи подругах. Я в академії заради навчання, здобуття нових навичок і досвіду. Я так хотів бути блогером. Тільки тупо моє призвання. Я тебе зроблю саме щасливим на землі. Одягнув, коли станеш офіцером. Кордон починається з тебе. Дисципліни нуль! Вони тільки вміють, що дуріти і хамити. Правила ж придумали, щоб їх порушувати. Правильно? Час взятися за голову. У вас є шанс стати нормальними бойовими офіцерами. Блін, нас навіть в армії так не ганяли. Це каторга. Що ж ви сопли свої порозпускали? А можна дізнатися, чим ми удостоєні таких привілеїв? Прем'єра серіалу «Прикордонники» з 2 грудня о 19:20 на НТН.